будемо слідкувати за розвитком подій. Хочеться, аби все ж таки творчість, музика стала на першому плані, всіх об'єднувала і перемагала. Умовностей дуже багато розбіжностей, і в цьому легко дуже заплутатися, тому в певні періоди часу потрібно робити якусь паузу. Я пропоную нам трошечки відволіктися і поговорити стосовно календаря сьогоднішнього, чим відзначається 26 лютого, і, власне, кажуть, що сьогодні в світі вельми оригінальне свято. Сьогодні подейкують, що день неквапливості, або його ще називають день повільності, який до теперішнього... Ідеально тематику підібрали, як спеціально, да, до цього дня неквапливості, день тюленя, день равлика, як завгодно його називають. Так-так. До теперішнього часу вже придбав, між іншим, статус міжнародного. В Україні це свято не надто поки що поширено, але в світі багато тих, хто нікуди не квапляться, все ж таки цей день відзначають. Свято започаткували 2007 року італійці. Ініціаторами стала асоціація під назвою «Мистецтво жити повільно», а девіз свята «Не поспішай, насолоджуйся моментом». Тому якщо ви сьогодні десь трошки пригальмуєте, можете просто сказати, що відзначаєте сьогодні свято неквапливості. Ну і асоціація розробила заповіді, які повинні допомогти жити без поспіху. Наприклад, радять прокидатися на кілька хвилин раніше, аби насолодитися ранком та приготовленим сніданком. Або не нервувати, коли потрапляєте у затор. В цей момент радять почитати книгу або послухати музику. Особливо за кермом, да, коли їдеш. Це затор. Він нікуди не їде, будьте обережними. Так. Свято неквапливості сьогодні значається. Ну, є в нас нагода зупинитися, подивитися по сторонам і насолодитися життям. А можна попросити Кость першу фотографію ось саме равлика? Равлика, так. Да. Покажіть нам равлика. Ти коли сказала, сьогодні святкується день, і я хотів сказати, людина, яка не вміє застіляти постіль. Знаєш, там, чи... Всіх можна привітати, я думаю, абсолютно час всіх, да, 100%. Так, друзі, ну, до речі, сьогодні ввечері, якщо хочете трішки розігнати, як то кажуть, свою сіру речовину, так, у черепній коробці. Якщо хочете все ж таки прокинутися, і прокинутися не лише фізично, але й інтелектуально, сьогодні ввечері на 7 годину запрошуємо вас у арт-паб Beer & Blues, де відбудеться IQ Battle. Друга гра зимового, білого так званого сезону. Що таке IQ Battle? Це можливість проявити свою логіку, інтелект, свою ерудицію на цікаві питання, спробувати дати відповідь і отримати перемогу. Зараз досить таки популярні інтелектуальні ігри у Вінниці, досить таки багато їх проводиться. Ось саме сьогодні, якщо є бажання, збирайте команду, 7 вечора позмагайте, перевірте своє IQ на IQ Battle.